Всім привіт! Попросила старенька бабуся продати такий двигунець. Десятка шків, 80 Вт, 1390 оборотів. Ну, наточило, здається, дуже класна штука. Ось. Стан я не знаю. Думаю, 1000 гривень це буде нормально, правда? От, що ви скажете? Діло в тому, що бабусі прилетіло, ракета зруйнувала все, що можливо. Ну, тобто, хвиля. Ось, пошкодило вікна, двері, ось мій номер вайбера. Хочете, можете скинути карточку, хочете, можете приїхати в гості подивитися, що сталося Львів Патона. Ось, так що вона потребує великі гроші на операцію, а ще плюс ті прильоти, плюс ліки, плюс продукти, тобто це їй складно, важко. Хто може допомогти, будемо дуже вдячні. Поширюйте, може TikTok, YouTube заплатить хоч щось.